російський літак Су-57. Та в Астраханській області їх могло бути два. Це інформація від головного управління розвідки. Андрій Юсов про це повідомив. Я зацитую: значить, є дані, говорить він, які продовжують уточнюватися. Є попередня інформація про те, що уражених літаків могло бути два. Також є інформація про безповоротні втрати та поранених серед особового складу окупантів. Ну, знаєте, я коли цю інформацію вперше побачив, ну то там. Одне з перших питань, яке в мене постало, скільки їх є у них на балансі? Говорять, що невелика кількість. Було шість, да. Шість було. Та, і якщо це два з шести, ну то яким чином це відіб'ється? Та, яким чином це відіб'ється на, по-перше, на обстрілах, бо це ракети Х-59, Х-69, ці літаки були носіями і надалі є носіями саме цих ракет, і в цілому як це відіб'ється на фронті? Ну, ця ракета Х-69, вона там збільшена дальність по відношенню Х-59 від овода. Це ракета, яка не дуже швидкісна, але вона летить на невеликій висоті, і вона погано перехоплюється засоби протиповітряної оборони. Тут треба, щоб була щільна проти ППО, і тоді можна її перехопити. Це, ну, це з точки зору ракети, це непогана ракета, вона її важко перехопити. Але все одно вдавалося. Ну, там не тільки Су-57, там інші літаки можуть нести ці ракети. Су-57 – це проєкт літака п'ятого покоління на противагу, швидше за все, F-35. Ну, там, з точки зору росіян, навіть цей літак переважає F-35. Ну, це з точки зору росіян. У них і 400-й комплекс переважає Патріот, у них всіх переважає, але... Це вони так саме себе заспокоюють, чи хочуть нас всіх там надурити, розповідаючи, яких в них потужна зброя. Скільки коштує цей літак, таких даних офіційних нема, можна пропускати, але гроші на розробку цього проєкту, цього літака п'ятого покоління, було витрачено від 8 до 10 мільярдів доларів. Ну, це велика, 2 мільярди, нічого, це різниця, але точніше сказати неможливо. Це КБ Сухого розробляло, багато років вони над цим працювали, там багато було в них технічних складнощів. І от вони вийшли, змогли зробити 6 літаків. Я думаю, що вони далі будуть намагатися зробити. І от вони вважали, що перевагу в повітрі вони можуть досягти, бо ці літаки краще, ніж літаки от «Міражі», про що ми кажемо, F-16, що нема шансу з ними поборотися. Ну, це, ну, навряд чи це так, бо в бою ми їх ще не бачили, тільки бачимо, як вони горять на литовищах. Але, ну, 6 літаків, навіть якщо вони дійсно вдалося зробити щось непогано, ну, вони погоди по великому рахунку не зроблять. Ну, якщо порахувати, скільки у наших союзників F-35 чи Raptor, чи F-22, ну, тут 6 літаків, ну, 4 вже. Навряд чи вони ще зроблять. Ну, подивимося. Це знаєте, суттєво на боєздатність російських повітряних сил ці два літака знищених не вплинули, а от емоційна складова, що найсучасніші літаки, які мали би бути при таких витратах на їхню розробку, максимально захищені, якими вони пишалися, ці росіяни, розповідаючи, що вони там їх неможливо вразити, ну, бачимо, що можливо. І оце емоційна складова, отакі. Удар по, навіть не по Путіну, це Путіну там, чи по комусь там ще, а от по пілотах, я думаю, що їм тут стало трошечки так не дуже. Ну, скажімо, що не менше настрій зіпсували. Пілотам інших мається на увазі літаків, які росіяни використовуються, там і Сушки, і Міги, то, що вони використовують проти нашої України. А от інформація про те, що знищені два з шести найсучасніших супер-пупер, як то кажуть, літаків, це так, я думаю, вплине на них негативно.